Окремо хотів також би запропонувати такий ще один експеримент. Вчора я мав зустріч з головою адміністрації Одеської області. Їм необхідно додаткові кошти на будівництво дороги Одеса-Рені. Уряд має пропозицію. У нас є планові надходження по Одеській регіональній митниці. Все, що вище плана, 50 на 50. 50% в державний бюджет, 50% Одеса забирайте собі. Все у ваших руках. Ми готові на такий експеримент також.